Подружжя зловмисників тероризувало франківців впродовж 4 місяців. За цей час вони встигли зробити понад 10 крадіжок. Було по гарячим слідам затримано фактично групу крадіїв, які в місті Івано-Франківську займалися крадіжками з квартир. Ну, на сьогоднішній день, що можна сказати, це є сімейна пара, жителі і мешканці міста Івано-Франківська. Чоловік – особа раніше судима, яка вже попередньо притягувалася за скоєння аналогічних злочинів. Переважно жертвами злодіїв ставали власники квартир у новобудовах. Брали все – і техніку, і прикраси. Більшості з речових доказів – це квартири, десь, скажімо так, новобудови. Це і інструмент робочий, електроінструмент, це котли. По останній крадіжці це була жила квартира, звідки винесли золоті вироби, скажімо, грошові кошти. За допомогою там відмичок, які були вилучені на місці події, ну, скажімо так, підбор ключа до дверей помешкання громадян. Обом затриманим уже оголосили підозру, зважаючи на те, що в горе батьків є маленька дитина, для жінки правоохоронці проситимуть в суді домашній арешт. Їм міняють 180, ну, крадіжка з квартир, це 185 частина 3. Оголошено підозру, що чоловікові, що жінці. Чоловіка затримано в порядку 208, з огляду на те, що там є дитина, жінці буде, ну, будемо обирати домашній арешт, оскільки є малолітня дитина. На сьогоднішній день, ну, скажімо так, по гарячим слідам, то, що було затримано, доведено вже 2 факти, однозначно 2 факти квартирних крадіжок, тому що були вилучені на місці події прямо з автомобіля речі з цих 2 квартир. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».